Втікач на Косівщині продовжує бунтувати. Громада Гуцулівки, яка входить до Трацької сільської ради, перекрила дорогу до місця буріння свердловини товариству із обмеженою відповідальністю «Надрагаз». Ця компанія продовжує справу ЗОВ «Укренерго», яке офіційно розпочало свою діяльність у Гуцулівському газовому родовищі ще у 2005 році. Як виявилося, так селяни висловлюють свій протест до діючого Трацького сільського голови. А в результаті страждає «Надрагаз». Розібратися у ситуації намагалася моя колега Мар'яна Мацьків. Всі проблеми у Трачі розпочалися на початку лютого. Мешканці села, а також Гуцулівки, Хімчина, Цуцулина і Кривобродів, що входять до Трацької сільської ради, збунтувалися проти будівництва у населеному пункті сміттєсортувального заводу. Відтоді Трач у якійсь мірі розділений на дві частини – противників та прихильників сільського голови. Під роздачу потрапила і компанія «Надрагаз». У 20-х числах лютого громада Гуцулівки перекрила дорогу до місця буріння свердловини номер 13. Близько 20 працівників бурової компанії вже третій тиждень сидять без роботи. Вибігли з погрозами, там чуть не до бійки доходило. Ми техніку звідти вивезли, бо боялися, що нам просто спалять, бо погрози такі були. Якоїсь спільної мови дуже тяжко знайти, скажімо так, люди нічого не хочуть. Що ви хочете? Просто, щоб вас тут не було. Коли люди перекрили, вони сказали, хочемо видіти сільського голову і хочемо видіти компанію «Надрагаз». Компанія «Надрагаз» до нас приїхала, розказали. І як людям повідомили, що 180 тисяч виділяють для сільської ради, а сільська рада для нас не зробила, тоді, напевно, люди вже і рішили, що ліпше, вони сказали, що ніж мають нам ломити дороги і не знати, як їх відремонтують, то найліпше у нас буде така дорога, як є. І вони збудоражені тим, що голова, що сільський голова не хоче прийти до людей. От Свердловина вже третє планується робити, а нічого в селі не зроблено. Я не кажу, що на території сільської ради не зроблено. Може, і багато є зроблено, але для нашого села ніякої уваги не приділяється. Ми ще зразу думали, що перекриємо, і хай везуть шутер, і що робили. А населення повстало і сказали, я не можу піти проти людей, а люди сказали, що взагалі не хочуть газу. Голова у нас має бути новий. Хочуть вибрати другу голову і потім будуть рішати. Як народ, так і є. Сільського голову Романа Яремійчука, який уже 8 років на цій посаді, так звані опозиціонери звинувачують у тому, що він майже нічого не робить для сіл, а лише збагачує свої кишені. Особливо ображена Гуцулівка. На думку людей, кошти, отримані від «Надрагазу», Війт привласнює собі. На початку березня активісти самі скликали схід селян і висловили недовіру як голові, так і всім депутатам, причому без їхньої присутності. Так як шановний наш голова не з'явився на схід селян, ну і ми тому і збунтували люди. Ну чому це так може бути, щоб один таємно проводиться з депутатами в сільській раді собі засідає і не знати, куди гроші киває. Люди не усвідомлені. Ви розумієте? Нам голова нічого не каже. Депутати у підвалах голосують схід селян у Користах, у Тинкалюка там, бо там наш папік. Отака ситуація. Того люди встають. До «Надрагаз» претензії немає. У нас є претензія до голови. І звіт від 2006 року, як компанія виділяє на ці кошти на сільську раду. Це не всі люди збунтувалися, це не йшла така частина людей, такі, знаєте, банда з норів повилазяла, бо це так дозволили тепер, ну, в державі, видите, в державі хаос. І вони це надивилися, і така банда, яка нічого за своє життя не зробила. Не довіряти Роману Яремійчуку немає підстав, вважає головний інженер «Надрагазу» Василь Війтенко. Всі кошти, які виділяла компанія для ремонту соціально-культурних установ, по безготівковому перерахунку потрапляли безпосередньо до виконавців та поставщиків матеріалів. А це, до прикладу, за період з 2011 по 2013 рік понад півмільйона гривень. Від місцевої влади надходить лише ініціатива, решту забезпечує «Надрагаз». Гроші голові сільської ради. Руки ми не даємо. Ми все платимо по безготівці. І я теж гроші ті не отримую. Приходить на фірму рахунок, пластик, заплатили. Але згідно того річного кошторису. У нас є договір сільської ради, який називається договір про співпрацю. І ми виділяємо щороку, у нас передбачено фінансування коштів в розмірі від 150 до 180 тисяч гривень. Виключно окремі кошти, окремими пунктами йде на фінансування соціальних програм сільської ради. Які кошти спрямовуються за призначенням і за рішенням депутатів сільської ради.
Ці гроші вони не поступають ні на казначейські рахунки, ні в руки депутатам. Ці гроші проплачуються за матеріали і послуги компанію напряму по безготівковому рахунку. Надзвичайно багато за цей час зроблено. Була розвалена, я це не боюсь сказати, не то, що колгосп, навіть бюджетна сфера була розвалена. У нас у кожному селі є клуб, є школа, є амбулаторія, є пошта. Ну і я почав це піднімати. Зроблено за рахунок цієї компанії підвідний газопровід Мікитинці Траш, там десь 1 600 000. Потім розвідні газопроводи у три села: Гуцулівка через Трач, Користи і Цуцулинця, 12 кілометрів. З ними є співпраця у нас, є договір про співпрацю. І в Користах клубу не було, почали ми робити той будинок. І зараз ми подивимося, як зроблений за рахунок надрагазу. Оцей будинок культури. Тут це теж було у пустці, запущено, попередники ті, плоти порозбирали, сітки попродали, розумієте? І зробили ми зараз, зайдете ти всередину, подивитися, перекрили, зробили йому вигляд, поміняли, всередині зараз подивитися як. Не дивлячись на це, ми постійно в облозі, ми не можемо бурити, ми не можемо працювати, ми не можемо розвиватися компанія. Приміщення сільської ради заблоковане місцевою самообороною. Люди налаштовані рішуче. Кажуть, що Віт від них тікає і відмовляється йти на діалог. Навіть машина пана Єремійчука, яка проїжджала повз, викликає у активістів неабияку агресію. Стрима, підара! Того ж дня, дізнавшись, що буде телебачення, прихильники Романа Яремійчука зібралися біля Трацького клубу. Вони також висловили підтримку надрагазу. Спочатку, як лише почалася до нас прийшла компанія ця, то були непорозуміння. Але як ми почали з ними уходити відповідні контакти, почали порозуміння, і ми налагодили такі стосунки, що тепер якби вони від нас нікуди не пішли. Як з таку обстановку, яку зараз зробили ці сепаратисти, бо інакше їх не назвеш. Ще не вродився той, аби всім догодив. Я з 62-го року тут вже працюю у депутатах. Перебув 8 голів сільських рад. Та тих соціальних перетворень ще в роді не було, як тепер у цей трудний час. Цей голова сільської ради, це є безцінна людина для нас. Йому ціни нема. Бо ми тут усі пенсіонери, ми мали сидіти без газу. До цієї фірми ми нічого не маємо, ми чуємо, що ця фірма допомагає, що подивиться, який будинок культури, яка пошта, яка амбулаторія, яка сільська рада, дороги допомагають робити. Дітям у школі дають подарки, я чую, що діти, що газ дає. Гуцулівське газове родовище займає площу 54 квадратні кілометри. На території Трацької сільської ради функціонує пункт збору і підготовки газу, також 4 свердловини. Дві з них у Гуцулівці. Запланована і третя, однак громада не хоче йти на компроміс. Ще одна причина для цього – можливі загрози навколишньому середовищу. Та головний геолог компанії Віталій Котляров запевняє, що жодних ризиків немає. Всі їхні дії контролює екологічна служба. Одна баба сказала, хтось то підхопив, і от воно по селу пішло. Розповіді про те, що в криницях вода пропадає, корови перестають доїтися, діти починають хворіти. Це є дурниці, придумані людьми малограмотними. Я готовий і постійно це роблю, цим займаюся, постійно пояснюю. Намалював малюночки. Вода до 30 метрів, а газ біля кілометра. Між ними глини воду не проникне. Які можуть бути впливи газу на поверхневі води? Ніяких. Це абсурдні ствердження. Значить, про землетруси я тут чув. У нас не сейсмічна зона, по-перше. По-друге, свердловина – це споруда, на яку землетрус не може вплинути. Абсолютно ніяк не може вплинути. У випадку, якщо свердловини є якісь пропуски газу невеличкі, так само про це говорить, що от нібито ми стравлюємо газ. Це настільки мізерно, що легкова машина, напевно, більше наносить шкоди, ніж наша бурова, чи наша свердловина. Представники надрагазу стурбовані, що через амбіції селян їм не дають працювати. Їхня діяльність на цій території законна, а в інших селах можуть лише мріяти про таких меценатів. Звичайно, що ми прекрасно розуміємо потреби села. Хотілося б, і в нас нормальне відношення до людей. Ми ніяким чином не хочемо вникати в їхні ці внутрішні питання. Просто воно повинно все бути чітко. Є їхні там органи місцевого самоврядування, голова, депутати. Приймайте, будь ласка, рішення, що куди ви спрямовуєте кошти. Давайте нам, будь ласка, працювати. Давайте, щоб ми щось будували для України.
А опозиціонери бачать лише один вихід із ситуації. Ми, громадяни, бачимо вирішення цієї проблеми, щоб голова повністю дав звіти за від 2006 року, що зробилося, і відставка. Народ не створив недовіру голові, і туди можуть газовики з новим головою, напевно, співпрацювати. І ще є Гуцулівка, там люди нарішають на питання, де ті родовища, і все. Я думаю, що ми ще не прощаємося з Надра ГАЗ, і я духом не падаю, що народ хоче. Народ хоче, один хоче то, один хоче то. І на цей рік ми далі співпраця і беремося до нашої амбулаторії, до медичного закладу, бо його треба. Вікна, двері, і потихоньку будемо йти. Я тільки одне можу зробити – закликати людей до порозуміння та дати можливість нам працювати. Якщо стояти в ступорі і сваритися, тоді нічого ніколи не вийде. Ні в них, ні у нас. Чи вдасться дійти до якогось порозуміння, покаже п'ятниця. Саме на цей день заплановано черговий, уже офіційний, є надія, що і масовий схід селян. В свою чергу, на початку тижня представники Надрагазу передали опозиціонерам для ознайомлення звіт про фінансові відносини між компанією та Трацькою сільською радою.